більше, ніж Крим. Великі люди маленького народу. Айше Саїтмуратову без перебільшення можна назвати символом новітньої історії кримських татар. В цьому році їй виповнився 81 рік. Ветеранка, історикиня, журналістка. Єдина жінка, яка брала участь у кримсько-татарському русі і двічі була засуджена за це радянською владою. А ще її зусиллям створено єдиний пансіонат для одиноких кримських татар похилого віку. Говорить Радіо Свобода. Біля мікрофону Айше Саїтмуратова. В кінці 1970-х, 1980-х ці слова знали всі кримські татари. Голос Саїтмуратової, який проривався крізь глушилки, був одним з джерел, з яких світ дізнавався про трагедію репресованого кримсько-татарського народу. Народу, який боровся за повернення в рідний Крим. Айше було 4 роки, коли почалася війна. Батька призвали на фронт 1 жовтня 1941 року. Додому він більше не повернувся, пропав безвісти. Ніч 18 травня 1944-го запам'яталася Айше назавжди. В 3 або 4 години нас будить мама, вся в сльозах. У будинку солдати, які прийшли нас веселяти. Офіцер, побачивши матір і 7 дітей, запитав: «Де ваш чоловік?» Мама відповідає: «Це я вас повинна запитати, де мій чоловік? Він пішов воювати, але його немає, а ви прийшли». Мне было 7 лет, когда депортировали. И, естественно, все ужасы депортации, голод и холод, нужду, оскорбление, унижение я в детстве выдержала. Это все отпечатывалось в нашей памяти, в наших сердцах. Після закінчення історичного факультету Самаркандського університету Саїтмуратову розподілили на роботу в школу. У 1965 році вона відправилася в Москву вступати до аспірантури Інституту історії. Успішно склала іспити, проте в аспірантуру її не прийняли, запропонувавши з цими оцінками вступити до Інституту історії Академії наук Узбецької РСР. Але і тут їй в прийомі відмовили, мотивуючи тим, що у них свої кадри. Айше повернулася в Самарканд, влаштувалася на роботу викладачем історії. Каждый год ездила 3 года подряд в Институт истории Академии наук СССР, Институт истории. И последний раз мне замдиректора Штрахов вызвал и говорит: как бы вы хорошо не сдали, мы вас не примем. Я говорю: почему? Он молчит. Я 3 раза повторила свой вопрос. И потом я поняла, что ответа не будет. Я говорю: хорошо, говорю. Теперь я поняла вас, говорю. Вы не хотите меня в историю пускать, советскую. Я говорю, буду сейчас вместе со своим народом бороться за возвращение на родину и восстановление нашей республики. И вы потом, таких как я, которые захотят учиться, тысячами будете готовить для моей республики. Я хлопнула двери и ушла, и иду, и плачу. Вот так я пришла к убеждению, что нас, крымских татар, никогда не пустят в историю. И таким образом я включилась в национальное движение, просто уже полностью, день и ночь занималась этой проблемой, проводила собрания и все другое, третье. И в 1966 году прибыли из Москвы, арестовали КГБ СССР,
увезли в Москву и в Лефортово. Суд был в мае 19 мая 1967 года, секретный и закрытый. Вот я на суде прямо сказала: мой отец вчера защищал советскую власть. Оказывается, свою семью, свою родину, своих детей не защищал. Скажите, пожалуйста, не дай Бог завтра начнется война. Вы подумали, пойду ли я защищать вас и вашу власть, прокурору говорю. А если пойду, то моих детей куда отправите? Не перестреляете ли вы их? И буду ли я защищать вас и вашу власть? 50 лет вы строите коммунизм на человеческих костях. Кому нужен коммунизм на человеческих костях? И построите ли ви? Вирок – 3 роки умовного ув'язнення і звільнення із залу суду. Довгі місяці Лефортовської в'язниці КДБ і суд не злякали Айше. Вона продовжувала брати участь в національному русі. 15 червня 1971 року вона була заарештована знову. Ташкентським судом Сеїдмуратова була засуджена до 3 років ув'язнення. Термін вона відбувала в мордовських таборах Барашево і Явас. Після звільнення Айше всюди отримала вовчий квиток. До викладання їй більше не допускали. Навіть прибиральницею в школу її не взяли. Всередині 1970-х у неї вже не було інших альтернатив – або новий тюремний термін, або від'їзд на Захід. Вона була вимушена емігрувати. 25 січня 1979-го Айше виїхала в США. У 42 роки Сеїдмуратової довелося починати нове життя. Лише через 11 років після від'їзду з СРСР, 20 листопада 1990 року, Айше Сеїдмуратова прилетіла в Узбекистан, щоб відвідати могили матері, старшого брата і сестри. Співвітчизники зустрічали її як національну героїню. А незабаром вона повернулася до Криму і з властивою їй енергією поринула в роботу. Сеїдмуратова заснувала благодійний фонд «Мерхамет Еві» – будинок доброти з надання гуманітарної допомоги кримським татарам. У крымско-татарского народа никогда не было дома престарелых. Вообще. Люди жили в основном в деревнях. И если в деревне оставался какой-нибудь старик или старуха одинокая, то староста деревни постоянно обращался ко всем населению, чтобы этого старика или старуху опекали. И когда нас депортировали из Крыма, то многие потеряли детей. Мужья не вернулись с фронта и остались одинокими. И когда я в 1989 году прибыла из Соединенных Штатов в Ташкент, и собрались старики, и у меня тогда вырвалось неожиданно, мне так жалко стало, они сидят, плачут. Я говорю, я вам построю дом. Мне пришлось потом 10 лет добиваться, чтобы сдали мне здание для того, чтобы перевести этих оставших еще в живых бабушек и дедушек. И это мне удалось сделать через 10 лет. В 1999 году приказ о создании гериатрического пансионата для одиноких пенсионеров первой и второй группы инвалидов. Вона дала слово і побудувала пансіонат для самотніх людей похилого віку «Картлар Еві», який успішно працює з 2001 року. Після анексії Криму Росією Сеїдмуратова вже не керує пансіонатом.
Але Айше Ханум часто відвідує своїх колишніх підопічних. Вони зустрічають її як рідну. Я мечтаю, чтобы наш народ полностью собрался здесь, и здесь была демократия. Демократия, чтобы все народы уважали друг друга, чтили. Італійський письменник Маріо Корті написав про неї: «Праведник той, хто жертвує собою заради інших людей. Праведники належать всім нам і примиряють нас з родом людським».